Іноземна валюта та імпортні товари можуть подорожчати, а пенсійний фонд отримати тимчасову латку на бездонну діру. Так деякі економісти оцінюють ідею депутата регіоналу Володимира Зубика – повернути податок на купівлю іноземної валюти. Докладніше в наступному матеріалі. Купуєте долари у безготівкових перерахунках – віддайте 1% на пенсійне страхування, вважає депутат регіонал Володимир Зубик. На сайті Верховної Ради з'явились його перші законопроекти. Обидва стосуються валютного податку. За розрахунками депутата, збір, упроваджений 1 липня, дозволив би вже до кінця року залучити в бюджет до 22 мільярдів гривень. Наступного року – до 30 мільярдів. Дійсно, ми зараз бачимо і дірку в пенсійному фонді, і ми бачимо зараз дірку в бюджеті. Ця дірка складає десятки мільярдів гривень. Навіть для забезпечення поточних виплат уряд змушений позичати кошти. Збір з безготівкових валютних операцій впровадили в Україні ще 98-го року. Тоді це був тимчасовий захід. 2006-го ставку скоротили з 1,5 до 1,3%. За рік – до 1. Ще за рік ставка становила 0,2%. У січні 2011-го пенсійний збір скасували. Оскільки є цей податок, що ми побачимо? Ми побачимо, що імпортні товари трошки подорожчують. Податок на купівлю валюти також відобразиться на ціну долару в обміннику. Якщо буде цей податок, то різниця в обмінному пункті між купівлею і продажем буде вже не 3-4 копійки, а приблизно 15 копійок. Якщо 10 доларів, то я заплачу 1% в пенсійний фонд. Якщо це буде 1000 доларів і 10 тисяч доларів, то я не буду платити. Кожен раз все одно хочуть обікрасти людей, а я сама пенсіонерка. Не треба, мені не подобається це. Я не готовий, але якщо це для чогось буде зроблено і буде нормальне пояснення для чого, то може люди будуть платити. Якщо нема цього пояснення, ніхто платити не буде. І будуть сірі схеми, будуть валютні ринки, все що завгодно. За рахунок валютних зборів член парламентського комітету з питань бюджету пропонує знизити вік виходу жінок на пенсію до 55 років та зменшити мінімальний стаж до 25 років для жінок і до 30 для чоловіків. Окрім нечисленних законопроєктів, Володимир Зубик виділився серед народних обранців переходом до лав партії регіонів після обрання за списками БЮТу, а також притягнув увагу преси та юристів можливою причетністю до компанії «Лівела», загадково звільненої від сплати мільярдів гривень податків за імпорт пального в Україну. Олена Опанасенко, Віталій Подолян, ТВАЙ.